Група американських законодавців у п'ятницю відбула на Кубу з метою започаткувати процес відновлення стосунків з цією країною. Поміж членів делегації кілька конгресменів, які пропонують скасувати заборону на подорож американських громадян на Кубу, що діє вже 47 років. На думку авторів законопроекту, в обох палатах Конгресу США заборона на подорожі та торгівлю не є ефективною. З подробицями Юрій Саєвич. Майже 5 десятиріч Куба була і залишається забороненою територією для більшості громадян США. Група американських сенаторів разом з представниками торговельних і правозахисних організацій на цьому тижні представили законопроект скасування заборони на подорожування американців на Кубу. На думку сенатора-демократа Байрона Доргіна, заборона не призвела до демократичних змін на комуністичному острові, на що сподівались її автори. Заборона на подорожування – політика, яка не працює вже 50 років. Давно потрібно було змінити цю політику. Сенатор Доргін привернув увагу до випадків, коли уряд США карав своїх громадян за відвідини Куби, включно з жінкою, яка поїхала туди роздавати Біблію. Карати американців, намагаючись якимось чином завдати удару урядові Кастро, немає сенсу. Сполучені Штати розірвали дипломатичні стосунки з Гаваною у 1961 році, коли Фідель Кастро став на сторону Радянського Союзу у холодній війні. Минулого року у зв'язку з поганим станом здоров'я Фідель Кастро офіційно передав владу до рук свого брата Раула. Проте, за словами правозахисників, стан на Кубі не поліпшився. Саме тому американські законодавці кубинського походження, такі як сенатор-демократ Роберт Менендес, виступають проти послаблення ембарго. На їх думку, прибутки від туризму і торгівлі лише зміцнюватимуть комуністичний режим на Кубі. Проте інші сенатори не погоджуються. З нашого досвіду ми знаємо, що для тоталітаризму найгірше – це світло, інформація, зв'язок. Туризм саме це і робить – відкриває двері, впускає світло. Президент Барак Обама наполягає на розробці нової стратегії щодо Куби. А минулого місяця він скасував заборону на відвідини Куби американцями кубинського походження, які мають там родичів, і заборону на переказ грошей. Автори законопроекту про скасування заборони сподіваються, що Конгрес ще цього року схвалить закон і передасть його на підпис президенту. Юрій Саєвич, Голос Америки.